Отже, наступна частина нашої лекції присвячена аналізу систем візуалізації СЕМ в Autodesk 3D Studio Max. Тому що ми з вами розглядаємо наші лабораторні на базі цієї системи тривимірного моделювання та візуалізації. А в даний час складно собі уявити діяльність інженера, обмежену тільки конструюваннями, розрахунком виробів, а також підготовку їх до випуску. Важливу частину на час відіграє естетична складова, тобто необхідність підготовки кожного виробу з точки зору дизайну, ергономіки, не тільки функціональних складових. Найчастіше перед процесом виробництва необхідно продемонструвати замовнику фотореалістичну тривимірну модель майбутнього продукту. І вже ґрунтуючи на моделі, далі триває процес затвердження продукту або зміни його зовнішніх властивостей, а вже потім настає час виробництва. Для створення тривимірних моделей використовується широкий інструментарій програмного забезпечення. Дизайнери мають змогу використовувати спеціалізований софт, заснований на максимальній свободі процесу моделювання. Інженери, в свою чергу, використовують своє програмне забезпечення, яке затиснути в досить вузьких рамках класичних методів моделювання, точності розмірів зазорів дотримання та обмежений рух елементів відносно друг одного. Якщо проаналізувати існуючу обстановку по використанню програм у дизайнерському середовищі, то кількість використаних програм зводиться до наступних найбільш відомих систем моделювання. Це Cinema 4D, це от Autodesk 3ds Max, це безкоштовний Blender, це Houdini для створення моделювання та анімації, це Maya для персонажного моделювання та анімації, це ZBrush, лідер серед програм для скульптингу персонажного моделювання та моделювання органічних поверхній. Опитування численних користувачів тримірних пакетів моделювання показують, що використання програмного продукту 3D Max спрощує процес адаптації до тривимірного середовища для новачків. Істотною перевагою щодо початку вивчення тривимірної графіки саме з даного програмного продукту є доступність навчальних матеріалів в текстовому та відеоформаті як на сайті виробника Autodesk, так і на сайті більшості освітніх платформ, включаючи платформу нашого університету Дніпровська політехніка. Відповідно, даний програмний продукт був обраний нами в якості базового для створення візуалізації тривимірних сцен в тому випадку і для використання у даному предметі рендеринг середовищ. Отже, наша ціль – проаналізувати та вибрати оптимальну систему візуалізації в середовищі 3D Max для використання в освітньому процесі була реалізованою системою рендерингу вбудована. В цю систему ми обрали найпростішу систему візуалізації. Отже, в процесі вдосконалення програмного продукту 3D Max часом являються нові системи візуалізації, а також оновлюється інструментарій вже існуючих систем візуалізації. На даний момент актуальна версія програмного середовища 3D Max 2021, і в ній присутна вбудована 5 можливостей по візуалізації. Отже, що це за можливості? Ось. Ну, мабуть, якось так. 5 систем візуалізації.
Крім чотирьох систем рендерингу і слово, існує можливість використовувати хмарний візуалізатор компанії Autodesk 360 Clouds. Посилати на рендер можливо сцени, підготовлені з налаштуванням Scanline та QuickSilver. Також при використанні хмарного сервісу фінальне зображення автоматично завантажується у профіль візуалізації облікового запису Autodesk, якщо у вас цей профіль існує. Наприклад, це мій профіль. І ви маєте побачити останні хмарні рендери, які я використовував за допомогою цієї системи візуалізації. Таким чином автоматично створюється портфоліо робіт, яке можливо поділитися з іншими. Є також велика кількість візуалізаторів від інших виробників. Найчастіше вони надаються на платній основі, їх необхідно встановлювати додатково. Ну, ми дивились на ці системи, які ви бачите тут, вбудовані системи та зовнішні. Це від Chaos Group, відповідно, Corona і V-Ray. Ви маєте побачити, що матеріали, які використовуються, є базовими для цих систем візуалізації, відрізняються друг від іншого. Отже, якщо ви робите фотореалістичні, якісні візуалізації в одної ж систем візуалізації, це зовсім не значить, що і в іншої системи візуалізації без підготовки ви зможете це зробити. Бо матеріали відрізняються, їх властивості відрізняються такі ж. Теж. При праці з системами візуалізації деякі з них мають набори або цілі бібліотеки налаштованих матеріалів, а деякі базуються на складних налаштуваннях базового матеріалу та налаштуванню функціоналу візуалізатора. А також ряд систем мають можливість виводу рендерингу у режимі реального часу. Така технологія за умовченням мала назву ActiveShade у 3D Max. Якщо аналізувати ці системи, почнемо з систем Scanline, яка була базового до 2020 року, з моменту заснування самої програми 3D Max. І Scanline був системою за умовченням в програмному середовищі. Працює швидко, не використовує системи відображення променів світла від поверхні. Тому досягає фотореалістичного рендерингу без додаткового. Тому досягти фотореалізму без додаткових налаштувань в Scanline дуже складно. З 2021 року в якості системи за умовченням був встановлений Max Arnold. Даний візуалізатор практично не оновлюється. Базовим матеріалом його є стандартний матеріал. Наступна система візуалізації – QuickSilver Hardware Render. Він прискорює процес візуалізації, використовуючи не тільки центральний процесор, а й графічний. Це схоже на працю візуалізатора ігрового движка всередині 3D Max. Основна роль CPU передачі даних сцен на рендеринг. Отже, якість отриманого зображення залежить від графічного адаптера. З умовченням він не працює системою фізичного глобального освітлення, не підтримує системи трасування променів Ray Tracing. Сфера застосування створення чорнових візуалізацій і
стилізованих зображень, тобто технічних ілюстрацій. Це Quicksilver. Autodesk Ray Tracer або Art Render здійснює досить швидкий заснований на процесорі рендер з фізично достовірним оточенням, що дозволяє використовувати даний механізм для архітектурних і промислових візуалізацій, також створення анімації. Дозволяє за допомогою мінімум налаштувань використовувати широкий функціонал можливостей непідготовленої людини і підтримує системи фотометричного і АЕС-світла, а також дозволяє імпортувати базові матеріали освітлення для архітектурних об'єктів з Revit. Однак з недоліків слід вказати обмеження налаштувань фізики реального світла та відсутність можливості виключати об'єкти до освітлення та створювати однобічні поверхні. Підходи для традиційних архітектурних візуалізацій сумісні з іншими додатками компанії Autodesk. Наступний – Arnold. Це сучасна мультиплатформена бібліотека рендерингу, яка використовується низкою відомих організацій в галузі кіно, телебачення, анімації, в тому числі Sony Pictures, Imageworks. Він був розроблений як фотореалістична альтернатива трасуванням променю на фізичному рівні в порівнянні з традиційним програмним забезпеченням для візуалізації комп'ютерної графіки. Arnold використовує 3D-алгоритми, як найбільш ефективно застосовує апаратні ресурси комп'ютера, тобто пам'ять, дисковий простір, кількість ядер процесорів та блоків. Архітектура була розроблена для легкої адаптації для будь-яких вимог. Налаштування гнучки не обмежене можливістю тільки фізично достовірної візуалізації. Він побудован з блоків, редагованих користувачем, в тому числі шляхом додавання нових шейдерів, камер, фільтрів і вузлів, а також процедурної геометрії, призначених для користувача типів променів і геометричних даних. Більш гнучкий швидкісний арт-рендер, сумісний практично з усіми програмними додатками. Основна мета Арнольда – надати закінчене рішення в якості основного засобу візуалізації для анімації та візуальних ефектів. Із недоліків. Можна застосовувати як рейсервер для традиційних Scanline візуалізаторів, можна використовувати як інструментарій для запікання та процедурної генерації даних освітлення, карти освітлення для відеоігр, інтерактивний інструмент рендеринга і корекції. Ми маємо побачити зводна таблиця можливостей систем візуалізації, які технології вони підтримують та які не підтримують. Отже, ми маємо побачити, що система Arnold підтримує усі перелічені технології сучасні. Система Skyline та Quicksilver масу технологій не підтримує, за счет чого фотореалістичний рендер отримати необхідно додавати щось до налаштувань цих систем. Тобто єдиний максимальний вибір – це Arnold по якості. Та ви маєте побачити дві системи сторонніх візуалізаторів від Chaos Group та Corona V-Ray, які, звісно, підтримують усі відомі світові технології. Отже, що потрібно для створення фотореалістичного зображення? Потрібно, як мінімум, налаштувати 5 параметрів матеріалу.
Що ж це за параметри? По-перше, базовий колір. Або текстура. По-друге, можливість відблиска та його форма. По-третє, шорсткість поверхні. Та наступне. Відображення або відбиття лучу від нашої поверхності. Відображення або заломлення. У більшості матеріалів базовий колір має назву «діф'юз». Diffuse color. Але у фізичному та поверхневому матеріалі він має назву Base color. В залежності від системи візуалізації. Відблиск має назву спекула. У деяких матеріалах маються інші назви. Відображення і заломлення відповідно рефрекшн і рефракшн. Шорсткість поверхні майже всюди має назву бамп. Отже, це базова термінологія, яка використовується при налаштуванні матеріалів у системах візуалізації. Отже, проаналізував попередню таблицю, можливо зробити підсумок, що Арнольд – це кращий вибір. Однак, за великою кількістю налаштувань матеріалу та системи, а також введення нових термінів, його опанування пов'язано з певними проблемами. А візуалізатор Art Rendering має мінімум налаштувань та достатньо спрощений інструментарій налаштувань фізичного світла із можливістю використання шаблонів матеріалів. Якщо розглядати зовнішні системи візуалізації, то ми бачили з таблиць повну сумісність з усіми джерелами освітлень та матеріалами та широкий діапазон можливостей. Але якщо дивитись з точки зору швидкості опанування корони займає лідуюче місце завдяки простоті налаштувань та бібліотеки, вбудованої бібліотеки матеріалів. Отже, є таблиця, яку я створив, щоб ви побачили основні властивості матеріалів у різноманітних системах рендерингу. Отже, стандартним матеріалом для старої системи Scanline був матеріал стандарт. Ми бачили основний колір Diffuse Color, бліки Specular Color, Bump – шорхість поверхність, Refraction – Reflection. У Art Rendering основний базовий матеріал має назву Physical Material. Та базовий колір Base Color Map. Отже, вже не Diffuse Color, а Base Color Map. Та у інших, ви бачите, інколи використовується Base Color, а інколи використовується Diffuse Map. Отже, у сторонніх виробниках, у Chaos Group, у V-Ray, у системи використовується матеріал V-Ray MTL в якості базового, колір має назву Diffuse. У короні то теж корона MTL і базовий колір має назву Diffuse. Враховуючи специфіку освітнього процесу на кафедрі конструювання
технічної естетики і дизайну у якості базової системи візуалізації для дисциплін за вибором студентів дизайнерського напрямку було вирішено використовувати систему Art Rendering. Відповідно для цього базовим матеріалом ми використовуємо Physical Material. Опробував на практиці при викладанні цього курсу. Отже, використовуючись в якості базового системи візуалізації Art Rendering в умовах навчального процесу, ви маєте змогу успішно опанувати навики створення фотореалістичних зображень. Цієї системи досить для потреб промислового та інтер'єрного дизайну. Але слід зауважити, що для використання при вирішенні широких творчих задумів надової системи може не вистачить. В такому випадку оптимальним рішенням може стати безкоштовний модуль системи візуалізації Corona. А оскільки навчальних матеріалів по даної системи багато, вони дуже поширені та завдяки простоті праці з нею, використовування наданої системи може поширити можливості візуалізації творчих задумів. Також Corona має інструментарій Utilit, що істотно може оптимізувати процес моделювання і візуалізації.